Не кажи отак! Не кажи отак! Думай, що сказав! Хорош! А альбом виявляється про те, що ми живемо і ми жили. А ну зіграй. Сьомі. Ні, це не сі. В голові. Та я щось прям цей. Рано чи пізно нас мобілізують, типу. Ми до цього, ну, ставимося, типу, це абсолютно правильно. Ми придумали мій сольний проект. Тріо, скрипка, бубен і утюг. Giant Sleeping – найбільш перспективний український рок-гурт за версією ведучої. Послухайте «Птаху Фред», «Не сплю», «Холоду». Не кажи отак, а кажи отак, думай, що сказав, голова пуста. Їх називають одним з найкращих концертних гуртів, одним з найперспективніших рок-гуртів, одним з найкращих рок-гуртів. І я їх ловила і піймала, тільки поки що тільки Женя. Привіт. Здорово. Ми закінчили. Стоп. Ми зараз присутні на історичній події. Гурт Giant Sleeping пише не альбом. Not album. Та це прецедент взагалі. Ми пишемо. Альбом. Ми гурт, якому 10 років, і в нас перший альбом от тільки робиться. Вас просто замахали, що вам всі писали, де альбом? Так, ми думали робити альбом, а потім такі, та блін, ми ж поп-група, нам треба робити сінгли, кліпи робити. І ми того, і робили сінгли поп. Які ми пісні сьогодні пишемо конкретно? А вони головне, що немає назви. Щоб, може, ти сказав, що ми зато пишемо спільний трек? Давай. Не домовились. Ми зато нічого спільного не маємо і ніяких у нас співпраць теж немає. Ми просто сьогодні зустрілися, каже, давай на студію, там Саша, познайомлю тебе. І він каже, давай, каже, мікрофон є, а я, каже, репер, от, давай я в нього почитаю. Ми, так, да, ми люди творчества, там, так. Ми любимо, ну, для себе робити музику тільки. Того, ну, ми її не будемо релізити нічого. Може, включимо батькам. Ідемо в студію. Веди нас. Пішли. Там будуть незнайомі вам люди. Не там. Ти вже другий, хто показує нам туалет. Поня. Це саме основне місце в студії. Студія! Студія! Ви не знаєте людину, яка стоїть тут в кріслі, вона не знімала Славка на іншому випадку. Як мінімум тому, що вона сидить, а не стоїть. Я думаю, що... А тут ти дошниш. Lastly, my personal favorite, 3 o'clock on a clock face, full opening. This is fantastic. Добрий вечір, студія. Я завжди так хотіла. Бути ніщим, ну, талановити. Час від часу Сашко включає демки Рені Герц, але, типу, я танцю. Але я кажу, Сашко, може, там щось і нам попишеш, а Сашко каже, та ну, я якось не дуже хочу з вами зв'язуватись. Ми його дуже розуміємо. Це правда, цьому. Насправді. Пане Саша, запишіть нам трек, будь ласка, не хочемо десь там там стати. Будь ласка. Давайте. З нами мама Тереза, Діва Марія, посінь, ви полезли по землі. Так, погнали. Всім добрий вечір. Я привела майже всіх сьогодні на інтерв'ю. Гурт Sleeping. Привіт. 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 Перед тим, як ми будемо говорити про серйозні і дуже, я пропоную нам зіграти в гру. Зараз буде самостійна робота. Дивіться, так. Раз, два, три, чотири. Хто із вас? Я буду задавати вам питання. Ви будете писати ім'я. Хто із вас найбільший фанат футболу? Ага. Тільки ви не показуєте, а потім на 3-4 всі показують. Всі одностайні в цьому рішенні. З самого дитинства ходили на футбол постійно, всякі там тренування. З чуваками постійно грали в футбол.
вдворі. Коли чуваки в школі, типа, навпаки, Шахтар там. Чи сильно мені подобалось знав? Типу, взагалі мені подобається Челсі. Там колись був футболіст прикольний Франк Лемп. Типу, кайфовий чувак, але він закінчив кар'єру. Ну, мій тато поставив тобі лайк за Динамо. Хто з вас продав PlayStation, щоб купити бас і грати в гурті? Це дуже багато інсайтів. Клас. Його розповідь цю історію. Це неправдива історія. Мені тоді просто батьки дали гроші навіть. А PlayStation я просто так продав. Получається, так, неправда. Фейк номер один про гурт «I'm Sleeping». Ніхто не продавав PlayStation. Хто з вас може відрізнити Хьонджина від Ходжина і Тихьона від Ходжуна? Дуже багато імен. Фу! Три, два, один. Ніхто. Я на тебе надіялася. Ми всі. Ти не хочеш відрізнити? Ні, ні, Тихьона я дуже хорошо знаю, бо це ж саме сексуальне лице світу. Я не так кмене бачу. Ну, я знаю цього, реп-монстра, от, BTS. Знаю, що цей... Боже, як його? Все, я не... Та ні. Blackpink знаю. Наша кей-поп аудиторія. Пока. Хто з вас найбільший фанат гурту Coldplay? Окей. А ну... Назар? От! Ні, в кого Олександрова не могли. Так, ми всі напали, поняв різне. Назар в школі? Назар в школі? Ми лево. Постійно слухав цей Coldplay якийсь. Да, дуже кайфово, да. Да, я слухав. Диво, цього Yellow. А, да, це не так. Хороша. Oh yeah, skin and bones. Це Coldplay? Так, Coldplay кайф. Я думала, що це Sleeping. Це вже теж. Це рок. Ми сьогодні пишемо панк-рок. Що ви дивитесь тут? Думали, що тут буде щось культурне, бо це суспільна культура. На ногах від граблів знову рани. Ніби нове шисте все те саме. Сонце з місяцем махне постами. Все, що я зробив, то звів бровами. Джир. Джир. Можемо їхати далі, чи послухаємо? А давай послухаємо. Ти завжди. Ми про кря-кря забули. Давай без прикола запишемо це зараз. Типа, серйозно. Гавно про... Я зроблю альтернативну версію. Запис на Sleeping проходить прекрасно. Дуже багато записали, Жень. Давай на оці останні дві частини я зроблю прямо крик. Відкрий в собі цього, ну, внутрішнього рокера. Не кажи отак, не кажи отак, думай, що сказав, голова пуста, промовчи про всяк, ти ще благодать, собі викопаю яму, де лопата! Хорош! Just the two of us, we can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Розкажіть, як ви сформували гурт в тому складі, в якому він є зараз? Ми якраз оцей склад сформували так, що ми, як Назар, Іван, ми з Умані з самої там школи дружимо. По реально збігу обставин ми запросили Саню, тому що ми знали, що Саня просто грав на барабанах колись. Але Саня не грав на барабанах давно. На першій репетиції Саша сказав, що це найкраще, що я робив в житті. Він сказав, що я остаюсь на все життя. Це правда? І навіть не платіть мені нічого. Потім Саша каже, у мене є дуже класний друг, однокласник. І ми подумали, що взагалі класно строїти групу. З однокласників? З друзів. Блін, ми всі друзі.
Ваша спочатку музика була англомовна, тепер поступово почали робити україномовну музику. Можете прослідкувати, як за цей час змінилось ваше ставлення взагалі до англомовної музики в Україні? Тому що, ну, я так зрозуміла, у вас різні в гурті ставлення. У нас, наприклад, не вистачає на цьому інтерв'ю Івана. От він дуже, дуже детально пояснив би своє ставлення. От дуже агресивне і дуже жорстке, і токсичне. Так, ми почнемо грати англійською, тому що ми хотіли грати англійською, ми просто дуже багато слухали англомовної музики. І все слухали, то робили. Здавалось, типу, так легше. Значить, тому що щось написати українською унікальне тоді, нам здавалось, це, ну, типу, дуже важко, дуже прям неможливо. Писали англійською, бо це здавалось легше. Mm-hmm. І воно якось прям лягало так, тому що якраз Жека і прав, що ми слухали, типу, тільки англійську музику листу. Так, да, дуже багато референсів там, в принципі, як робити музику англомовну. Так, так. От, і дуже мало референсів, як робити класну українську музику. Просто не, його небагато. Mm-hmm. От, і тобі треба оце, ну, зрозуміти, хоча б дорости. Мені здається, типу, щоб прям перейти писати з англійської на українську, треба дорости, типу, да. Ну, не то, що дорости, просто в якийсь момент, типу, зрозуміти, що ти хочеш це зробити. То, що, ну, це важко, і це прям треба цілеспрямовано зробити. Uh-huh. У нас же ж перехід почався, маємо, в році 19-му, десь, типу, коли ми прям такі, ну, давайте робити. Тому що це цікаво і важко. Але в нас не було повного переходу. У нас ми матеріал будували так, що в нас там 50-50. Uh-huh. Тобто ми робимо англійською, ми робимо українською. І, ну, ми хочемо розвиватися і в Україні, ми хочемо розвиватися і там потурити десь в Європі. Uh-huh. Мені здається, типу, що зараз у нас більше стоїть на меті, що нам цікаво робити внесок в українську культуру, в українську музику. І того ми зараз матеріал, який готуємо, в принципі, він весь українською. Не буде взагалі англомовний? Не буде, не буде. Да. Uh-huh. От, Іван дуже радий. Голос вулиць, гурт Zen Sleeping. Зараз ми будемо ходити біля золотих воріт і питати людей, що вони думають про пісню Zen Sleeping «Не сплю». Погнали? Музика мені подобається в цілому, мелодичність, але я не слухаю в цілому рок-текст. Ну, можна сказати так, 7 з 10. 7 з 10 якась така оціночка. Не знаю, хто це. Прикольно, мені музика подобається. Це гурт Zen Sleeping. Навіть не чув. Птаха Фред, не чули пісню? А, ні, ні. Ну, я не скажу, що це та музика, яку я слухаю. Ну, не зовсім так підходить під те місце, де ми зараз знаходимося, під золоті ворота. Але я думаю, що має, можливо, і така музика, і на неї знайдеться попит. Ну, це класно. Угу. 7 з 10. Я музику не вмію писати, але це класно, я б такого не зробив. Це гурт Zen Sleeping. Как? The Unsleeping. Ось так пишеться. Надо будет послушать. Це, в принципі, прикольна пісня. Українська. Мені подобається. Що вам подобається в цій пісні? Ну, і ритм сам, ну, в принципі, качає пісня. Ви слухаєте такий жанр? Ну, не зовсім такий, ну, щось схоже. Так, да, круто качає, тільки щось забув, я це навіть слухав, забув виконавця. Zen Sleeping. А, так, я ж на їх концерті був, на фестиваль The Hip Fest. Класна група. Клас. Кайфові. Клас. Що думаєте про пісню? Подобається, подобається. Дуже гарно, що вона така музика є, розвивається. Ще хочу вам порадити групу Sex Nesk, що там був на концерті, да, з Чернігова, це з мого рідного міста, так що рекламую. Нестабільний я, хочу спати вже лягти, тягну два мішки, під очима два тяжких в голові. Та я щось прям цей. Я кусаю щоки, кручусь у простинях, похрустів спиною, ми зустрінемось у снах. Я ковтаю слюні, ковтаю, що було, потнивись прокину, що було, не загуло. О, ну то це ж інакша справа.
така, дихання забирає мене. Ну, так чудово. Так клас. То може ти вдуєш ще так два рази? Ще так два рази приспів. Ну, а що? Погнали. Я трошечки хочу поговорити про не альбом, який у вас буде. Про те, що не буде англомовних треків, ми вже з'ясували до повномасштабного вторгнення. Писали, я так розумію, так, альбом. Так, потім сталося повномасштабне вторгнення, ви зрозуміли, що ми не хочемо неактуальний да, матеріал, да. І робити новий. Як він змінився? Наскільки він змінився? Чи якісь взагалі пісні, які були до того, зараз входять в цей альбом? Чи там зовсім різні? Ну, в нас одна пісня, дві. Да? Дві. Така ще? Там так. Да. А, так. Ти виходить, типу, дві пісні. А другу, а перший як мусиш. Виходить, дві пісні, які мали бути в тому альбомі, де 80 на 20, там, чи я не пам'ятаю. Вони перекочували в україномовний альбом, який буде, і англійський трек, який якраз там так. Ну, це така робоча назва. Він переклався українською. Ми просто зібрали весь матеріал, який в усіх на руках був. Всі демки, все взагалом, що було на руках. Ми зібрали це в одну кучу, ми сіли прямо за стіл разом і такі, так, ну це прикольно, це не класно. От, і ми почали просто вибирати реально з усього матеріалу, який в нас був. Да. І ми ну, назбирали перли, зібрали класні типу, пісні, прямо, які нам нравляться. От. Нормальні. Нормально. Не всім. Скільки треків буде в альбомі, якщо ви можете розкривати? 14? 14. 14. Якщо можемо розкривати, то 14. Зрозуміло, що в цьому альбомі точно буде контекст вторгнення, наскільки я розумію, тому що штабне вторгнення, як воно змінилось, все одно це впливає на більшість музики, яка виходить зараз. Які, можливо, рефлексії про той час, в якому ми зараз живемо, ви вкладаєте в тексти, вклали в тексти нового альбому? Дуже багато почуттів, які... мені здається, більше, які ми ну, типу, особисто переживали. Ніяких немає запозичень ні в кого в плані. Там, ти послухав якусь історію там, і написав пісню. Ні, типу, чисто відчуття, які ми переживали, події, які ми переживали особисто. Да, у нас загалом альбом — це як типу, фіксація просто нас як людей. Тому що музиканти переживаємо емоції в абсолютно повсякденному житті, в цій реальності, яка вона є, в абсолютному контексті, просто що ми робимо це саме з фіксації нас як людей, типу, що от ми в цей час є, ми в цей час існуємо, переживаємо такі емоції. Я про це просто думав якось, що про що цей альбом взагалі. Mm-hmm. От, а альбом виявляється про те, що ну, ми живемо і ми жили. От. Типу, це прям класно, що щоб не сталося, типу, от альбом буде там. Так, да, він залишиться, типу, і все. День-два запису на студії 1990, і сьогодні ми разом із вами з Unsleeping. Добрий день. Мені щось нова пошта написала, якусь посилку, яку я не заказував. Добрий день. Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні пишемо кусочок альбому, там ті часті, де... Це секрет, ви почуєте. Розкажи про себе і про свою участь в гурті. Чуть-чуть. З 2015 року я в гурті. Я починав як барабанщик, потім басіст, потім на гітарі почав грати. Моя участь — це їздить, грати і, не знаю, скидати грошима на все, тож записувати, бути людиною. Взагалі у нас в гурті такі, в кожного є своя функція, у кожній гвинтик. Я гвинтик з лівою різьбою, бо я один живу не в Києві. Мені приходиться їздити сюди. Ванчик, ти готовий? Так. Да. Ні. Так. Да. Яким буде не альбом Unsleeping? Там буде вірш, реп, акустична гітара. Все. Собака бігла через дорогу. А такий вірш. Що значить слово «скіт»? Це, типа, інтервальний оцей от тречок. Дорогі підписники, напишіть нам в коментарях, що означає слово «скіт». Скіт. Як воно може розшифровуватися? Це, типа, скотський кіт, знаєш? Так, да, так, да, скотський кіт. Це кіт, такий вкрав ковбасу, знаєш, зі слова. Скіт. Хто напише в коментарях найкращу версію, що може означати слово «скіт», отримає отаку от відкриточку, яку пацани підпишуть нам. А тут от. І ми вам там побажання всякі напишемо, сердечки.
багато молодших гуртів, які з повномасштабним вторгненням з'явились в широкому загалі. Вони респектують вам, розказують, що там от у вас класна музика, вони там надихаються вами і так далі. І зараз ви оце робите матеріал, паралельно там медіа підкидують оці всі типу ярлики про найкращий гурт, найкращий концертний гурт, найкращий там тосьо. Чи не тисне на вас оце от наколювання ярликів, підвищені ставки і очікування до вас? Та тисне. Тисне? І раніше ж не тисне, то справа. Дуже в якийсь момент такий думаєш, блін, а ці молоді гурти, які там слухають, ці такі, блін, респектують. Дідами вже з мене такі старі. Так, так, це так. Ти не почуваєш себе старим? Ні, не відчуваю. Ні. Я молодьор. 15 років? Я не з Куфідон, там, чи як там це називали. Що? Відношення просто завжди було однакове до того, що ми робимо. Ми робимо того, що нам це подобається. Все. Все. Да. І стараємося не читати нічого. І ярлики тиснуть. І не ловить звізду. Не тисне. Не ловить звізду ніколи. Як Жека. Жека. Що ти? Та зняв з нього ту зірку. Я вже заляканий. А що ви можете сказати про ці всі молоді гурти, які зараз з'явилися? Круто, що це відбувається. Яку б музику не робив ніхто, там, типу, взагалі дуже класно, що вона є, що вона в нас з'являється. Не знаю, мені здається, раніше не було так багато всякого нового, як з'явилися після повномасштабного вторгнення. Дуже класно, що люди зрозуміли, що треба, типу, випускати те, що є, те, що вони думають, і говорити те, що вони думають. Дуже класно. Андеграундний бум відбувається. Так, я для себе побачила тенденцію, що дуже багато з'являється музики от такої. Блін, зумерською, я не знаю, як то сказати. Якраз пройшла премія Єгер Мюзик Awards. Так. От, я був там в журі. Тільки через це я дорвався до великого пласту нової української сцени. Що ти там знайшов? Шикоз, повний. Там просто от все скарби, майже все це просто клас, супер-мега-клас. Я був здивований, наскільки багато, дуже багато крутої української нової музики, яку я, в принципі, ніколи в житті не чув. А вона є, і вона потенційно може стати шикарнішою, ніж Манслінг. В рази, типу, то, ну, то, що головне просто робити, то воно буде робитися, то буде взагалі. Да, типу, не сидіть на місці робити, займатися просто і всьому. У нас є рубрика «Плейлист», де я прошу поділитися артистів своїми улюбленими українськими релізами, українськими гуртами. Скільки вас тут багато, давайте не більше двох на людину. Я, напевно, скажу просто тих, кого, в принципі, ніколи ніде не згадую, тому що це абсолютно нові ребята, вони тільки починають займатися музикою. Не скажу тих, кого я вже називав. Прокат касет. Дуже сподобались чуваки. Дуже якісно грають музику, інструментально. Шикарно прям. Та The Feels. Все. Не згадуємо гурти, які ніколи не згадували в цьому шоу. Я вважаю, що The Feels треба частіше проговорювати. Та, Саша. Ну, я не в гурті. Ні. Ти не в гурті The Feels. Є такий чувак, Плато. Знаю. Да, це Шугейс. От я б його згадав. Здається, Сум. Я вже теж коли згадував на якомусь інтерв'ю. Так, Сум. Називається «Географія особистості альбому», от я б виділив. Не знаю, як вони... Гурту Сум. Сум. Гурт виконавець. Чесно, не дуже знаю, okay. Але от я б його виділив. Я щось такого супернового не згадаю, те, що є в якомусь такому своєму інфополі, в своїй бульбашці, це, напевно, Пацюк. Микола Пацюк. Так, Микола Пацюк. Сьогодні подають на їхньому концерті. Так, це було. Просто чувак, в мене просто думки, як у тому ромак, ні близькі сторінку, у мене просто робота і просто життя. Ну і ще скажи щось погане, тоді буде. Клас. Теж буду на їхньому казати один концерт. Твоя кохана не повернеться додому. Твоя кохана не хоче бути з тобою.
щоб замкнути Святу Трійцю, провулок, непогані чуваки. Буде сьогодні на їхньому концерті. Я їх вживу тільки чув, я не чув записи, але мені дуже сподобалось. Типу, в них більш інструментальна музика, як я розумію. Суцільна невдача, топчик. Ні за кого не тримайся і нікого не люби, бо тебе усі покинуть, як покинеш всіх. Які ви бачите, можливо, проблеми або болі, типу, всередині оцієї інді роковської андеграундної тусовки? Ну, от, наприклад, їх дуже багато, всіх цих чуваків в андеграундному бумі. І якби організатори деякі можуть цим користуватись, пропонувати невеликі гонорари за це або виступи за їжу. І це, я вважаю, трохи знецінює артиста. В принципі, це, звісно, дає плюс великий організатору, що він розкручує свою подію і все таке, але я вважаю, що так робити не потрібно. Не потрібно погоджуватись виступати за булочку. За булочку, да. Навіть без мака. Ми виступали, да. Якщо це благочинний концерт, типу, і всі гроші йдуть на потреби армії, це типу плюс-мінус ще типу нормальна історія, тому що ми живемо в такий час і всі мають розуміти. Але якщо типу організатор просто навіть не донатить, може донатить там якусь невелику суму, типу, і прикривається цим, то це погано. За гуртом стоїть велика команда, і не всі вони мають змогу на ентузіазмі типу працювати. Крім грошей, можете ще якісь проблеми виділити? До сих пір є, вибачте, якщо запікаєте, які до сих пір слухають російську музику. Це найбільша проблема зараз в українській індустрії музичній, то що якогось, вибачте, люди вирішили, що це нормально. Там, не знаю, відсотків 50 може там собі дозволити слухати цю. Не можу досі зрозуміти, який підхід потрібно знайти для того, щоб люди перестали слухати російську музику, крім, я не знаю, якогось законодавчого. Мені здається, треба час, типа, дуже довгий час треба. Чи немає тут ризику того, що навпаки люди з часом вернуться більше в музику російську? Потрібно більше, типу, щоб була краща популяризація. Популяризація. Єс, бос. Я забув, що я хотів сказати. Ні, української музики. Так, української музики. На законодавчому рівні заборонити, в принципі, типу, російську музику. Це, звісно... Ті, хто хоче послухати то гімно, то воно буде все одно слухати, типу, знаєш, знайде якісь... Ми продовжуємо вчити мене складати пісню. І сьогодні ми разом з Ванею придумаємо партії на гітарі і на фортепіано. На чому вийде? На чому вийде? На чому буде красивіше? Дивись, я не вмію грати ні на чому. Тому сьогодні ти будеш вчити мене грати хоча б на чомусь. Це не проблема. Головне, щоб тут було щось. Так. То, Софіня, давай. Дивись, ми з Марусею придумали слова. І я тобі зараз їх вимкну, що вона там награла. Шороби проявляє колір твого волосся і висвічує пил на килимі на стіні. Вже не чинлов акордів. Я у тебе закоханий, або це мені здалося. Бо хочу в одному і ж тому ж останні три дні. Отакі в нас тік-ток пісні на 51 секунду. Можливо, ми потім придумаємо приспів з кимось іншим. Тому що поки в нас тільки куплет. Так, розказуй, що ти робиш. Коротше, тут такі акорди, а третій я не пам'ятаю, що там. О, дай, знайшов я. Давай на піаніно найдемо це. Давай. Перший акорд Сі. Піаніно клавіші йдуть отак. Оце до. Так. Ре, мі, фа, соль, ре, сі. Сі, добре. Оце Сі. Сі, хорошо. Походу це воно. А ну, зіграй. Що він? Ні, це не Сі. Ось до Сі. А ну. Ось до Сі. Сі, Сі. Це Сі. Що в той перший? А цей? Да, запомни, що вона дивиться туди, мордою. Добре. Так, що далі? А ми мали без помощі Місєвичу. Да? Да. Вибачте. Вже все. От оце якось шибли. А третій акорд треба якийсь, знаєш, типу мажорний зробити. Такий. Давай. Приємний. Тому що тут все в мінорі, грустна пісня виходить. Давай.
тепле світло, бла-бла-бла. О, зіграємо ре такий, типу, приємно. Я буду так тримати, що не забути. Тепле світло проявляє колір твого волосся і висвічує на килимі на стіні. Я в себе закоханий, або це мені сталося, бо ходжу в одному і тому останні три дні. Тепле світло проявляє колір твого волосся і освічує пил на килимі на стіні. Я в тебе закоханий, або це мені здалося, бо ходжу в одному і тому ж останні три дні. Все. Отак. Ми придумали мій сольний проект. Така трагічна пісня, красиво. Трагічна. Тріо, скрипка, бубен і ужин. Тепер я що? Знаю три акорди на фно. Головне казати три фно. Три інтервали на фно. Головне казати фно, щоб... Так, уверена, типу, я професіонал. Як ви думаєте, як змінилась роль артиста з початком повномасштабного вторгнення зараз? Роль артиста, вона має бути незмінною. В принципі, артисти мають робити внески в українську культурну спадщину постійно. Тому що нам треба постійно поповнювати цей фонд. І робити це паралелі, абсолютні паралелі з допомогою військам нашим. Тому що ти не можеш бути відстороненим ні в чому, ти не можеш не працювати на спадщину. По суті, роль не змінилась, до неї додались ще певні задачі, типу, як допомагати військам, як Жека каже, все правильно. Mm-hmm. Тобто вона не змінна, до неї додали ще обов'язки, отак. Відповідальність точно виросла. Ну, так. Спочатку, тому що там на вторгнення, ти прям зрозумів вагу того, що ти робиш. Тому що, коли це було, наприклад, в 21-му році, ти просто робив музику того, що, ну, тобі хотілося робити музику. А зараз ти робиш музику того, що ти розумієш, що це, ну, і хочеться, і треба робити музику. А чому треба зараз робити музику? Хочеться поповняти культурну спадщину України. Колись ми відійдемо, помремо, не знаю, а типу це залишиться. У вас не було такого? Ну, от в мене, наприклад, були такі думки, ніби, що взагалі, який сенс того, що я роблю, враховуючи, що там війна, що там люди захищають кордони, а я тут сижу, і я не знаю, що, ну, що робити, і чи я корисний зараз. Не було у вас таких сумнівів? Та вони і зараз є. Та вони зараз точно. No. Просто, типу, в моменті ти робиш те, що ти вважаєш, якби, як людина особистість, то, що ти найліпше вмієш, ти все. І, типу, із цього ти питаєшся якусь користь для, ну, для блага держави, не знаю, зробити. Uh-huh. Для нашого народу. Мені здається, у нас чуваки в групі, в принципі, ну, більш-менш розуміють. Типу, що ми хлопці, в воюючій країні, рано чи пізно нас мобілізують. Типу. Угу. Ми до цього, ну, ставимося, типу, це абсолютно правильно. Того ми навіть альбом як почали писати, і такі, так, ми будемо писати альбом як обично. Починаємо писати альбом як обично, розуміємо, що це набагато часу йде реально. Потім такі, так, підожди, зараз це ж якраз вносять мобілізаційний, типу, закон, новий. Такі, блін, так ми ж не встигаємо, ніби. І такі, блін, давайте писати все, типу, і почали просто писати зразу все, весь матеріал, типу, а потім вже займатися його зведенням, mm-hmm. от, мастерингом, типу, да, того ми якраз ось буквально закінчили писати альбом. На випадок просто, якщо в якийсь момент когось мобілізують, і ми не зможемо просто буквально дописати матеріал. От, а зараз ми матеріал дописали, зараз вже просто питання стоїть зведення, того, типу, ми такі трошки, фух, типу, альбом буде, типу, вже хорошо. Що для вас зараз на даному етапі вашого розвитку найбільш цінне в вашому гурті? Що ми можемо зібратися на репетицію хоча б, що ми можемо досі робити те, що ми робимо. На щастя, реально є можливість займатися музикою. Нам просто цю можливість, типу, кожен день надають наші збройні сили і... В принципі, вже дуже важко уявити якийсь мирний час. Дуже цінуємо будь-яку можливість, яка в нас є, щоб працювати з музикою.